Наїстися інфекції досхочу. У Львові виявили 35 закладів громадського харчування, в яких не дотримуються санітарних норм. У таких харчевнях можна отримати в подарунок не лише огидні враження, а й сильне отруєння. Мої колеги довідалися, які заклади краще оминати 10-ю дорогою. Хтось надає перевагу домашнім стравам і лише зрідка навідується на обід у фастфуди. А для когось хот-доги, шаурма, чізбургери чи картопля фрі – ледь не щоденна їжа. Це фастфуд, коли немає часу, саме то. Макдональдси не дуже, хот-доги. Ну, частина студентського життя. То діти? Це стереотип? Там смачніше? Часто? Ну, раз в місяць точно. Намагаємося рідко відвідувати. Ну, все ж таки, це не є правильне харчування. Найбільшою популярністю серед поціновувачів перекусу на швидку руч користуються мафи. Та от лише з віконечка кіоску вам можуть видати справжню отруту. За останні 2 місяці Держпродспоживслужба спільно з райадміністраціями міста провели обстеження 130 мафів. І результати зовсім не потішили. Порушень виявлено було приблизно в 95% обстежень. Порушення – це недотримання особистої гігієни, відсутність медичних оглядів, порушення товарного сусідства, порушення зберігання продукції, відсутність товарно-транспортних накладних. Та от лише такі огляди мають консультативний характер. Ревізори оглядають, вказують на помилки і рекомендують їх виправити. У харчівнях ж обіцяють все змінити. Та от лише після цього провели ще 18 позапланових перевірок тих мафів, на які скаржилися споживачі. Було винесено 8 рішень про тимчасову заборону до усунення недоліків. А по решта об'єктів було введено приписи. Порушення у харчівнях розділяють на 3 види – хімічні, фізичні та бактеріальні. Якщо хімічні трапляються вкрай рідко, а фізичні, коли, до прикладу, ви знаходите чужу волосину в тарілці, не такі страшні, то від бактеріальних ніхто не вбережений. Відтак, якщо в закладі громадського харчування не дотримуються елементарних санітарних норм, можна отримати в бонус до смачного обіду ще й отруєння. Це можуть бути і бактерії, такі, скажімо, як сальмонела, дизентерія, про які всі знають. Це можуть бути вірусологічні чинники. Допустимо, гепатит А, який так само відноситься до кишкових інфекцій. І можуть бути також паразитологічні різноманітні забрудники, які приведуть до паразитарних захворювань пізніше в людей. І таких бонусів цьогоріч отримали чимало любителів посмакувати швидкою їжею. Ми того року мали 18 спалахів. З них 16 спалахів були пов'язані з громадським харчуванням. Тобто це або заклади швидкого харчування, або ресторанного господарства. Та от лише ніколи не знаєш, чи безпечно пообідати в черговому мафі. Відтак фахівці радять насамперед зважати на 2 основних аспекти. Перше – це чистота, це якість приготування їжі, яку вони або спостерігають, або, скажімо, куштують. Якщо ж і це вас не переконало, то попросіть у персоналу відповідні документи та санітарні книжки. Проте задля власної безпеки та здоров'я надавайте перевагу смаколикам, приготованим власноруч. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут.